Пам'ятні заходи з ушанування загиблих під час Революції Гідності тривають у Києві. Панахиду за полеглими у центрі столиці 20 лютого 2014-го відправили священики різних конфесій біля каплички на Алеї Небесної Сотні. Згадати тих, хто віддав життя за вільну Україну, прийшли близько сотні людей. Як це було, бачила Олена Близнякова. На Алеї Героїв Небесної Сотні, там, де 3 роки тому Бруківка була в крові, нині відправляють панахиду за полеглими під час Революції Гідності. Долучилися священики різних конфесій, дехто й сам стояв на Майдані. Цей рушник отець Петро вишивав просто на барикадах. Я кожен день тут є душею, бо в мене душа болить, що наші такі герої стільки віддали життя. Я тут був, як тут помирали, як тут такий молоденький хлопець з Івано-Франківщини мені на руках помирав. Близько 100 людей прийшли віддати шану Небесній Сотні. Тут і родичі, і друзі, і просто небайдужі. Дехто спеціально приїхав з інших областей. Покладає квіти Олена. В неї своя вагома причина бути тут. Тут 3 роки тому загинув мій брат Сергій Байдовський. Прийшла, щоб відчути те місце, той біль, який, по суті, не вгасає. Прийшли віддати шану нашим героям. Щоб не забували, так відповідають на запитання, чому прийшли. Нагадати собі, власне, перш за все собі, чому ми стояли 3 роки тому тут і які цінності ми виборювали. На завершення гімн співають усі куплети, тримаючи руку на серці. Роки тому, 20 лютого, відбувся розстріл Майдану. Снайпери цілили в беззбройних протестувальників у центрі Києва на вулиці Інститутській. О 17-й годині повідомляли про 60 загиблих. У Генпрокуратурі кажуть, за час Революції Гідності загинуло 104 людини. Пізніше їх назвали Небесною Сотнею. Олена Близнякова, Сергій Тищенко. Новини на Першому.